Привіт усім! Сьогодні ми приїхали в затишне місце, в гості до нашого славетного гонщика Сергія Малика, який нещодавно повернувся з Сполучених Штатів, де він вже вдруге брав участь у заїздах в Бонневілі і вдруге встановив світовий рекорд. Правильно? Здравствуйте, так, Сергію. Добрий день. Правильно сказав, світовий рекорд? Так, це були світові рекорди в своїх класах. В минулому році це був клас 650 MPBG CC, тобто це стоп-турбо. А в цьому році це вже був клас A-Omega, це модифікований електромотоцикл. І коли вибір ставав, на чому ж їхати, ну, в мене якось воно давно, тобто задовго до цих подій в Україні, задовго до війни, тобто це був декілька направлень, якось так воно мені вживається, домінується автомобіль. Тобто і кільцеві гонки, і раллі, і рейди. В цьому році, 2007-му, я вивів, мав відношення до виводу української команди саме на машині українського виробництва до автомобілі КРАС, до гонок славнозвісного Дакару. Тобто це був Лісабон-Дакар. Але коли ми приїхали, гонку відмінили із-за терористичної загрози в Африці. Там в Мавританії були негаразди. І тоді був придбаний автомобіль Вепер, і ну, все з українським, з якимсь, у мене якось так воно склалося історично, якщо Дакар, то це українські машини, якщо питання виникло по Бонневілю, воно виникло досить давно, але якось так все, то було далеко, ресурсу не вистачало і таке інше, то це був Дніпро, наш український мотоцикл Дніпро. Чому саме Дніпро? Тому що на ньому це український мотоцикл. І декілька поколінь на ньому виросло. А враховуючи ті всі негаразди, які відбуваються в Україні зараз, війна на Сході, і Україна все ж таки ще програє інформаційну війну, тобто задача була вже в моєму випадку саме цього разу внести ще раз жовто-синій наш до залу слави Бонневіль. Тобто такі заходи, як Бонневіль, а це був 70-й ювілейний Бонневіль, задача була представити Україну. І представити гідно, достойно. І наскільки нам це вдалося, ну, сподіваюся, вдалося, тому що рекорд є рекорд, можливий результат. Тобто це була дуже велика пригода. Я щиро дякую всім, хто приклався до цієї справи, тому що багато людей приклалося. Хтось допомагав руками, тобто хтось допомагав там якоїсь матеріальної частини, і не тільки грошами. Тому що технічні види спорту, зокрема автомобільний, десь там уже і мотоциклетний спорт, на жаль, він має один суттєвий недолік. Він недорогий, він саме дорогий. Тобто підготувати в ці дуже стислі терміни техніку, логістика, реєстрація, накат і таке інше. Я хотів побудувати вже в цьому році на цей 70-й Бонневіль український електролайн стрімлайнер з перспективою рекорду швидкості в своєму класі. Не потягли ми. І сподіваюсь, хтось побачив цю програму вашу, можливо, нам вдасться таки на наступний рік зробити, побудувати автомобіль під українським прапором, максимально накомплектуючих саме українське. Хтось до вас на Дніпрі виступав на ні, таких? Ні, значить, в минулому році їхало три команди, якось так був тріумф український. Тобто їхало харків'яни їхали кияни Максим Садієв і Назар Лаворушко на ІЖ-49-х. І я був на Дніпрі. І в минулому році був тріумф в трьох класах, було встановлено три рекорди. В цьому році були Садієв, Лаврушко і я. Тобто вже Максим став рекордсменом, я вдруге став рекордсменом в Бонневілі і саме на Дніпрі. Тобто я вже будую, вже почали вже пропрацьовувати Електродніпро, A-Omega клас, покращити свій результат, тому що сподіваюся, що в наступному році прийде досить багато конкурентів. Справа в тому, що електротематика, вона, ці альтернативні істочні живлення, вони
досить популярні зараз. І технології настільки швидко розвиваються, що знайдуться ще буйні головушки, які захочуть побувати в Бонневілі саме з претензією носити рекорд швидкості. І ми зараз пропрацьовуємо такі мотоцикли, які будуть їхати фактично на межі. На межі швидкості, наскільки сіль пусти в своєму класі. Яка ця межа? Ну, я хочу їхати за 200 міль. На електродвигуні? На електродвигуні, так. Я планував в цьому році поїхати за 200 кілометрів. То в наступному році вже я планую їхати за 200 міль плюс. Тобто плюс це мається на увазі, враховуючи всі похибки по солі. Соль має свою індексацію. Ну, там вже термінологія така вже за аеродинаміки. І це десь він повинен бігти в номіналі під 400 км на годину, щоб поїхати гарантовано 340-350. Тобто почнемо готуватися фізично. 400 по асфальту, 350 по солі. Так, так, десь так. І це я хочу, щоб це був Дніпро. Знову ж таки, справа в тому, що, повторюсь, на Дніпрі виросло декілька поколінь наших громадян. До речі, ви свої мотоцикли Дніпро для ті, що для Бонневілля, ви збирали із чого? Із, мабуть, вже із хлама. Є технічний регламент. Так? Там досить жорстковато з цієї справи. Тобто є класи і є відповідність технічних вимог на класи. Щодо класу. Минулому році в процес було вкручено. Справа в тому, що минулому році ми зробили мотоцикл, не я, ми, тобто це робило, працювала команда, більше 100 чоловік. Він робився одночасно в 7 містах. Там робився коленвал, там робилась поршня, тут робились те, там робились шатуни, там коробка робилась, тому що цікавий результат. Тобто двигун рідний, але його повністю... Задача була зберегти Дніпро максимально візуально взнаваємо. Угу. Але Дніпро, то ж розумієте, що таке, та, то з претензією на рекорд швидкості, там, ну, технологічно на все відповідало, ну, не відповідало тим цілям і задачам. Тому що їхати просто з претензією, то, що у нас не зовсім все вийшло в минулому році, а є рекорд і рекорд. То ми настраювалися на досить високу швидкість. І на дніпровські елементи деякі вони не могли це, в принципі, витримати. Тобто це порушення технології і таке інше. Mm-hmm. Чи Дніпро – це чих-пих. Чих-пих і потихесеньку поїхав, там мішка картошки кинув та кому зверху грядку дітей на шиї поїхав. Да? Тобто він функціональний досить. А от рекордний Дніпро – це вже тут і багато хто сміявся і таке інше, але результат є. Ми зробили те, що на що замахувалися. І в цьому випадку то також, в цьому році вже клас A Omega, там у Дніпра залишились майже одні вуші. Тобто документи, рама там і все стане, там от інше. Тому що вже швидкість друга, і в наступному році швидкість буде подвоєна, більш ніж подвоєна. А витримає? Сподіваюсь, ну будемо готувати. Тобто там вже все трошки другі матерії. Технічний регламент допускає зміни деякі, але, ну, серйозні такі суттєві зміни в конструктиві мотоцикла, але сама ж тема в бренді, в назві. Тобто Дніпро і визиває людей там певні асоціації, і слава Богу. Щоб трошки позитиву для людей. Народ настільки забитий цими всіми політично-економічними проблемами, що знаєте, якось трохи позитиву хочеться. Такого класного позитиву, настоящого. Куражу людям треба, от що їм треба. Це правда. До речі, в Бонневіллі вже хтось ганяється на електродвигунах? Були. На це в цей раз повинні були японці приїхати, і там прямі конкуренти. Думаю, тяжко було з ними буцкатися, тому що у японців з ресурсами, з технологіями питання немає. Ну, так. Тобто на наступний рік задача построїти, казав вже, побудувати мотоцикл, який поїде на межі. На межі його. Ті швидкості, вона сама готуватись, тому що Бонневіль попсу не пропускає. Тобто, ну, так, там живе Бог швидкості. Це колосальна енергетика, це сіль. Простіше, мабуть, упасти декілька разів на асфальт, чим раз упасти на сіль. Я це бачив, що відбувається, треба готуватися. Тобто на хапок це не вийде. Які відчуття на солі, на швидкості? Не знаю, ну, відчуття швидкості, так, да, але треба все пильнувати, все треба бути максимально уважним. Сіль, вона досить абразивна. Ну, печалька може бути. Просто в минулому році напівконкурент упав, мій там, справа того, що в класах є стріпіт-класи, без
обтекателя, полуобтекатель, полный обтекатель. Я не подивився, типи самі в Фейсбуці. Ви приїхали настільки заряджені на результат, що я не захотів з вами в одному класі, ну, в підкласі їхати. У нього було щогода, він перебувся в повний обтекатель, поїхав і на з'їзді шльопнувся. Там потрібні шини якісь, може, спеціальні? Все це, значить, досить, значить, як це відбувається? Йде предтехконтроль, тобто перевіряють, на чому ти приїхав. Відповідність, ну, взагалі, да, то на клас, в принципі, може на ці штуки їхати чи не можна, тому що народу з'їжджається бешеного, ну, такого хорошого, сумасшедшого багато. Допускають, йде повна реєстрація, а потім після йде претензія на рекорд, на другий день підтвердження. І після підтвердження рекорду, ну, класична форма, як у авто, в мотоспорті, може, мотоцикл ставиться в закритий парк. І технічні комісари починають його розбирати і перевіряти на відповідність. Кубатури, там, що там помінено, що можна було, що не можна було. Я вам скажу, в минулому році стояли з нами рядом французи, вони зробили і підтвердили два рекорди, пішли на третій, команду повністю дискваліфікували. Переднє крило було прикручене не так, як в технічному регламенті. Мануально. Все, дискваліфікація. Писаєте, скільки хлопці засадили ресурсу, скільки емоцій і все. І це закони свобода, да? Тобто це дуже відчувається. Але між тим, такого відношення, не, це не жалості було, да? Це такого просто людського відношення до нас, я не можу передати, як нас зустрічали. Тобто там, ну, просто зустрічали. Там, мабуть, і Дніпра ніколи не бачили? Дніпри там не бачили. В прошлому році, минулому році японці підходять, як Дніпро, да. А ти откуда знаєш? Я знаю. Тобто, ну, їх багато Дніпрів було, їх дуже багато Дніпрів в Сполучених Штатах Америки, дуже багато. Ну, наші десь парчані, там таке інше, є любителі, знаєте, всякі mm-hmm. десь, любителі BMW, там Suzuki, Yamaha, Harley Davidson, Indian, ну, це брендові мотоцикли для американців, а от дуже багато Дніпрів. І не тільки в Сполучених Штатах, і по Європі багато, і німців багато, і там, ну, є, я знаю, ми спілкуємося якось так. І, ну, багато, їх багато десятиріччя, ми багато вже десятками тисяч випускали, сотнями тисяч. Я знаю, що цього року ви без своєї технічної команди їздили на Бонневіль. Так вийшло, тому що не повезло. Мені в цьому плані дуже сильно ужесточили консулат Сполучених Штатів Америки, видачу віз, я так розумію, тому що вся та супорт, підтримка, яка планувала з нами їхати, це механік, це там, ну, нікому віз не послав. Як ви без них обійшлися? Ну, обійшовся, тобто, це, ну, щоб вибір був. Самі своїми руками, ну, все? Так, все, ну, ну, що, да, і плюс американський друг у мене, Вес, який жінкою дуже багато допомогли. Він, ви знаєте, він бувший морський котик, він Марінкорпус багато часу провів. В Марінкорпусі, і те відношення, ми коли їхали, те відношення до військових американців, само суспільство, це, звісно, це треба бачити. Не те, що у нас. Та, ну, у нас нормальні люди нормально відносяться, а от хватає у шльопкові, які, в общем-то, а там повально просто. Як ви обираєте категорії для ваших заїздів на Бонневілі? Я вибирав ті категорії, які я міг потягнути. Тому що можна уходити в стрімлайнери, це такий повний обтікач, така пуля, але підготовка такого мотоцикла, тобто це колосальні ресурси, я тут вже хотів би піти на машину. Тобто будувати стрімлайнер, а автомобіль. Це така сігара 7,5 метрів в длину, задушки і з претензією скорості за 400 міль на електротязі. На сьогодні це може бути рекордом. Тобто ми ж так спілкуємося, хтось там будує, але знову ж таки, електромобілі діляться на декілька класів всього. Є класи, де нам робити, в принципі, нема чого, там, де венчурі їде, тобто ця легендарні машини, які там колосальніший бюджет. Це візитні карточки деяких брендів, деяких країн. Тобто була команда Нової Зеландії, але вони їдуть на бензиновому стрімлайнері. Ну, це відчувається підтримка країни. Там, звісно, вони національні герої у себе. І я так розумію, питання ресурсу він завжди стоїть, але питання нормального, логічного ресурсу, там, мабуть, взагалі нема питань. Ну, це бачить треба. Як у них це відбувається? Бізнес підтримує ці команди? Я думаю, так. Да. Справа в тому, що у людей є, в інших країнах є інститут меценатства і спонсорства. То, чого у нас
в принципі, немає. У нас є якось волонтерство, завдяки, на жаль, війни, воно піднялось, так? А немає, немає. Це повинно, це ж закон. Повинно для спонсорів, для меценатів, якщо він ці гроші, ресурси, він платить налоги, він ще від себе, свого кармана ще доплачує десь, на деякі льготи треба. Ну, є, це міжнародна практика, нормальна. І це питання на рівні Верховної Ради вже піднімалося, але десь воно там і заглохло, поки що. Це не тільки стосовно технічних видів спорту, це взагалі, це футбол, це легка атлетика, це олімпійські види спорту, по-перше, да? А неолімпійських видів спорту десь понад 26 федерацій існує. Федерацій, не клубів спортсменів, і клубів якихось, і одіночок, типу, такі от, як, ну, я не сам, але це повинен бути вертикально інтегрований, структурований механізм взагалі в державі. Тоді воно буде. А так, я ж в спорті великому 16 років. Тобто спортом почав займатися вже в пізньому віці. І в мене багато знайомих там, і, ну, в різних видах спорту. Проблема вся та ж сама. Тобто ви вважаєте, ресурс, якщо буде прийнятий закон, то воно якось запрацює, так? Звісно. Я в цьому просто впевнений. Однозначно, десь комусь легше буде. Тому що бігати, конючить на шапку, знаєте, вже надоїло. От. А так як свій бізнес війна кончила, тобто, ну, якось час треба трошки успокоїтися і починатися. Ми вже почали, в принципі. Прорахунки, математичні продувки там і таке інше. Математичні прорахунки, математичні продувки. Тобто я вже казав, що хотілося б. Якщо вдасться мотоцикл і машину підняти, це буде ще бімба. В двох класах їхати. Коли ви думаєте, що вдасться з машиною туди поїхати? Вона вже посчитана, вона прорахована, їм просто треба ресурс. Ми можемо починати і будувати хоч сьогодні. Тобто це найскладніший момент в підготовці, це пошук ресурсу і підготовка транспорту? Так, дві складові. Гроші – інструмент. Все, це як ключ. Щоб байку відкрутити, треба. Тобто, там стосовно Бонневілля, де взагалі технічний відео спорту, зокрема автомото, це специфічна гума. Це специфічні там диски, гальма, там труба і таке, і таке інше. Є цілий низка питань, які, ну, закон. Да, тобто, якщо ти побудуєш чертішу, ти просто на старт не пустять. Або я тут розказувати, а потім бо й невдобно вийшло. Ну, ну, в даному випадку у мене немає права на похибку. Часу дуже мало. Я так розумію, ви там на Бонневіллі робите лише дві спроби. І можна кататися скільки хочеш. Спідвік, він неділя швидкості. Тобто можеш кататися скільки хочеш. І три курси. 2 мілі, 3 мілі, 5 мілі. Можеш кататися скільки хочеш, але коли ти робиш претензію, скажу, цей заїзд, ти ж знаєш, дивися, що було попереднє. Попереднє було стільки. Побіг, проїхав. У тебе повинна бути обов'язково машина підбору. Тобто ти стоїш на старті, все в живу чергу, суддя каже, старта окей, окей, машина підбору приїхала ззаді. Ти стартуєш, машина йде за тобою. Тобто вона виїжджає тільки не по бойовій трасі, по курсу цьому, а правіше бере. Правіше або лівіше. Там є сервісні дорожки, ти їдеш певну дистанцію, маркери стоять, витримаєшся, з'їжджаєш, машина під'їжджає, тебе забирає і везе назад. Те ж саме відбувається з автомобілями. Тобто їх або грузять, або на вірьовці тягнуть на фалі. І тоді, якщо ти згоден з цією швидкістю, йдеш, береш на башню чек, вертаєшся до судді старту, він підписує. Тоді з цим чеком, роутбуком, транспортним засобом їдеш в закритий парк, так називає. Здаєш адміністратору там, черговому, даєш папку, даєш чек, він дивиться, це все фіксується в закритий парк. Ти можеш працювати з транспортним засобом 2 години. Потім це все чехлиться під загрозу дискваліфікації. І на наступний день, 6 годин ранку, всі претенденти на різних класах, в різних машинах, мотоцикли, в різних курсах, вони збираються, їх беруть старші маршали, розводять по трасам і починається підтвердження. Тобто тобі треба проїхати так, щоб середня швидкість двох заїздів була не менше, чим був попередній рекорд. Тобто можеш проїхати швидше, повільніше, але щоб середня швидкість вона виводиться. І
все, тут можеш знову ж таки битись в рекорд, можеш кататись, але у тебе повинен бути день в запасі на підтвердження. А от в цій категорії, в якій ви виступали цього року на електродвигуні, чи був хтось до вас в цій категорії? Так, да, були, там їхали, я не пам'ятаю, хто їхав. Фактично ми розширили клас, і причому я хотів планку поставити досить високо. Ну, не вийшло у нас. З настройками, знову ж таки, електродвигуна. Це був український мотор вироблений в Україні. То знову ж таки ця фішка максимально українська, тому що треба підштовхувати хлопців, хай розвивають маркетинг, хай воно українське розвивається, щоб люди вже перестали звідсіля тікати. Тобто у нас же масовий сход молодняка зараз іде. По любим причинам тікають в Європу і далі, хто куди, в одну сторону їде. Чому я із візами, мабуть, ця проблема і виникла, тому що масовий сход іде. І Ближній Схід, і ми тут, і ще тут, і все таке інше. То що, в общем-то, якось. За державу бідно. В принципі, в такій комплектації або приблизно в такий можливий мотоцикл на електродвигуні для звичайних доріг. Так. Ми настільки полізли, настільки ми копнули цю тему, навіть ми полізли вище матерії. Тобто, і, ну, відповідно, пропрацьовувався фундамент і все це вертикаль. Колосальний такий досвід. Мені вже багато дзвонило там хлопців, які сільським господарством займаються, і слушай, ще саме не спортсмени, да, а такі пересічні громадяни, які цікавляться, які считають копійку. А можна вантажівку перевезти, можна то. Ну там ця тема дуже багато там всього. І, ну, прикольно то, що мені саме приємно те, що, ну, цікавляться, хоч, знаєте, люди рахують. Люди считають, доставляють вже щось таке, ну, пробують цю тему розвивати, для себе вже, не розвивати, а прикладувати до себе вже. Угу. Такі вже тобто ви тепер як конструктор виступаєте? Ну, в цьому сегменті, да. Тобто багато, зараз дуже багато всі ж кулібіних всяких, які пробують щось ліпити там. Ну, ми трошки, ну, далеко побігли. Цьогорічний ваш Дніпро досі йде вже, морем, повертається. Він уже в дорозі, я думаю, сподіваюся, в середині жовтня получимо його, десь його презентуємо. Поставимо. Які в нього перспективи надалі? Що з ним буде? І з попереднім? А нікому нічого не треба. Тобто десь на яких виставках я виставляв, просили, там тягаються, все діло на гробу. Нікому нічого не треба. Якийсь, можливо, може музей вже пора відкривати? Ну, пора відкривати, але під нами нема нічого. У нас нема ні території, нема так. То там, тут усе якось воно існує, де, слава Богу, Євгенію Ніколаєвичу Ковальчуку, його сину Миколі Ковальчуку, який утримують цю справу, якось розвивають. В Україні немає центру технічних видів спорту. То, чим я займаюся, це квінтесенція моєї діяльності, це формування центру технічних видів спорту. Чайка не відповідає багатьом вимогам і дає бострою. Ми вже все. Я з ними втомився про щось домовлятися, і все. Там система ніпель. Там тільки деньги. Давай деньги. От, і катайся. А в моєму випадку, знаєте, це у Карцев, пам'ятаєте, я можу собі дозволити кофе в постіль. На приготовить, встать, одіться, приготовить, а потім роздіться, лічи випіть. Ну, нічого, сподіваюся, що ще я ще встигну завершити цей процес. От і таке. Ви колись ставили рекорди по турах на мотоциклі навколо України, навколо Європи, і тепер начебто збираєтесь в Північно-Південну Америку об'їхати. Так, тобто я хотів би зберегти цю діалогію навколо. І якщо це в 2013 році це було десь там в Ютубі кіно якесь лежить там, і це було просто, ну, такий сольний заїзд. Тоді в 2013 році, в 2014-му планувалося навколо Європи бистренько промчать, в 2015-му від мису Горна до Аляски. Але став Майдан, почалась війна. Після мого заїзду через 8 місяців. За ці 8 місяців тяпали Криму временне пользування, Донбас. І, до речі, мотоцикл приїде. Я навесні хочу на електродніпрі об'їхати, ну, периметр України, те, що в неї залишилось на сьогодні. Це, і вас вже ставлю, ну, в ізвісність, як інформаційного партнера, ви можете з нами їхати. Тобто це тоді мені в 2013 році сам мозг зарвало так, що тому що Україна настільки унікальна країна, і стільки багато всього. І
можемо їхати. Тобто там машини супроводу будуть якісь, тому що електро вимагає певну там відношення, ну, диверсифікувати риски по зарядці, як мінімум, щоб не прийшлося здесь, щоб їхати максимально близько до кордону. От що я хочу зробити, а там не завжди є зарядні станції. Якщо є, то може не хватити просто напруги його зарядити, щоб в селі світ не пропав. Я переформатував тоді по Європі в телевізійний проєкт цю справу з робочою назвою серії фільмів про відомих та маловідомих українців, які мало та мають відношення до формування сьогоденної Європи, але залишилися поза межами класичного історичного піару. Тізер вже лежить в Ютубі, називається «Українці у Європі». 29 країн, ну ми якось так ліпимо потихеньку. Знову ж таки, знаєте, професіонали на матриці і на патріотизмі далеко не уїдеш. Тому що ті професіонали, які могли б це довести до ума, вони хочуть певні ресурси, і вони всі зайняті на рік, ну, на рік не два вперед. Тобто матеріал знятий. Унікальніший матеріал, тому що не то, що там я до цього мав відношення, а тому що там от люди, хто бачив, кажуть, як вам це вдалося. Тому що вона щось вела. І в планах стоїть знову ж таки приїхати дві Америки, латинську і північну. Тобто на чому? Мотоцикл. Який мотоцикл буде, це готелі Тридніпро, знову ж таки, знаєте, може бути. Це все може бути, але і плюс я хотів гнати ще лодку, катамаран здоровий, на альтернативних істочних живлення. Чому? Він дає диверсифікацію ризиків по утриманню і відеоряду, і танкер, і так інше. Тому що їзда на мотоциклі плюс знімальний день, фактично досить інерційний. Лодка підходила, і воно якось би... Тому що Україна – це корабельно-будівна країна. Проблематики отак. Про це взагалі ніхто не чує. Ну, мало хто, що якось там люди виживають, хтось має гарні контракти на Європу, на десь на інші країни світу, хтось ніяк, ну якось воно так, стільки річок, стільки моря у нас і все інше. Це теж проблематика в гарному сенсі цього слова. І історичні аспекти дуже сильно у нас пов'язані з з водою, да, тобто з водоплаваючими цими товаришами, всім, і з козаками нашими на чайках і таке інше. Ну, в планах. В планах, тому що це більше 200 тисяч міль. І такого не робив ніхто. Тобто сегмент, ну да, виїжджали, знімали кілька фільми про українців, там і такі, і різні були і там забіги, і заїзди, і запливи, але такого комплексного в такій дистанції не робив ніхто. В Україні які рекорди ще у вас плануються? Зимою на формулі хочу побити свіжий рекорд, як зима, дасть Бог, буде, лід стане. Швидкості мене така штука була. Це популяризація кільцевих змагань. Просто знову ж таки трохи позитиву сьогодення для українців. Таке автомотоспортивне шоу хочу зробити. І мотоцикл, на мотоциклі рекорд поставити, на електродніпрі цьому можливо. І формула, картинги, мотоцикли, інші машини. Тобто там така буде. Такийсь фестивальчик такий, швидкості в Україні зимовий. Угу. В планах стоїть проводити і зимові, і літні фестивалі швидкості. Тому що я спілкувався з командами, хлопці, там, які, з ким ми подружилися, вони могли б на якихось умовах приїхати підтримати нас. Тому що якщо ти приїхав брендові команди, ті, які є, ну, треба тут готувати цей захід, готувати доріжку, тому що це вже кусок роботи, знову ж таки ресурс. Будемо якось пробувати. Як вам, до речі, ви поїздили зараз трохи по Штатах, аж до Каліфорнії, так? Як вам різниця, контраст між українськими дорогами і водіями, і американськими? Ні, ну Америка – це зовсім інший світ, зовсім інша філософія життя. От, Америка, вона дуже здорова, вона дуже різна. Я дякую своєму другу, який мене провіз від океану до океану, знову до океану. Між Атлантикою, це був, ми приїхали Роу 66, і, ну, ви знаєте, Америка – це… Америка – то Америка. Америка – то Америка, як є. Є чим повчитися, але в нас вже тут, слава Богу. Ви знаєте, я чогось так от впевнений, аби в Україні перестали красти, нам інвестиції не потрібні. У нас… Є ще люди, є земля, є ресурси, є все у нас є. На жаль, я включаю телевізор, я вже все. На жаль.
останнє. До речі, ви свій мотоцикл мусили продати? Так, на жаль, так. Тому що була дірка по Бонневілі минулого року, і треба було закривати питання. На жаль, то вже така внутрішня трагедія, але. Так. Ну, я сподіваюся, це не надовго. Я також сподіваюся, тому що треба мати ту, куди я намилився, настраюся на Бонневіль, то треба мати накат. Щоб бігати, треба бігати, щоб їздити, треба їздити. І причому треба їздити швидко. Не просто хоч якось їздити. В будь-якому це хоч щось, але хоч щось там може не піти. То, куди я націлююсь на ту швидкість, треба мати досить серйозний накат. Саме на швидкості десь. Ну, я в цьому році тренувався трошки, тобто я виїжджав на ті ділянки, де мінімальний трафік вранці, і от Дубасок. Де ви, до речі, тренуєтесь і випробовуєте? Так. Ті місця, де максимально мінімізований ризик по трафіку, є місця, де вже. А спеціальні траси? Нема у нас нічого. Навіть чайка та сама? Чайка для мене вмерла завжди. Тому що з цими людьми я не хочу мати взагалі нічого. Там, навіть раді діло не хочу вже. Задовбали мене настільки вони мене за останні 25 років, що. І все, спортсмену нема де розігнатися? Ну, я щось придумаю. Важний результат. Сергій, ви ж психолог за освітою. Ну, є такий гріх, у кожного свої недоліки. Тобто я не вважаюся психологом, але був такий період брів, часу налося чим зайняти там є. Ви як психолог ставили собі питання, що вам дає швидкість? Це мій світ. Ви розумієте, у кожного на під свідомості щось там таке є. Так? Я виріс в світі гайок. У мене дід покойний, царство небесне, танкістом був і довгий час працював в сфері військової гаєчної теми. От, і, ну, маленькі хлопчики, дешеві іграшки, здорові хлопчики, дорогі іграшки. Але в мене тут це бачимо з якимось підтекстом. Задача не промчати і хапнути цей кубок, а все ж таки бути максимально корисним тій ситуації, в якій знаходиться країна. Тобто це прямий піар держави. Ну, люди, накопився ж колосальний ще досвід уже. Сподіваюся, що це комусь треба, і молодняк тут, і ми знаходимося в такому місці, де от діти приходять. Приходять діти, які ними тут займаються, дають ази, викатують тренування і таке інше. Звідсіля вийшло дуже багато чемпіонів України в різних дисциплінах автоспорту, по-перше. Тут були ще чемпіони СССР виходили, чемпіони такі, от, і призери Європи, і таке інше. Тут ще та, знаєте, тут теж живе свій бог швидкості. От, і... да. Я сподіваюся, що у нас автоспорт все-таки хтось буде підтримувати. Я бажаю вам нових рекордів, нових місць для підняття прапору, щоб ви завжди були на передку, скажімо так, наших. Дякую.